Надзвичайна подія у Києві. Навіть не знаю, як би я реагувала, якби спустилась у підземний перехід і побачила бездихане тіло. Дуже б злякалась, але кияни не розгубилися. Одразу набрали 102. Поліцейські приїхали на місце, сходу приступили до роботи. З'ясувалося, чоловіка хтось зарізав ножем. Опитали свідків, продивилися, чи є на сусідніх магазинах камери спостереження, забрали на експертизу усі можливі докази причетності до злочину. Хутко знайшли підозрюваних у вбивстві. І у результаті при відпрацюванні цього правопорушення до управління поліції доставили кількох осіб. Зараз з ними проводяться слідчі дії і встановлюється їхня можлива причетність до вчинення цього злочину. А ось на інше запитання, хто потерпілий, так одразу полісмени не відповіли. Увага на екран. Чоловіка, якого виявили із ножовим пораненням, на цей час не встановили. На вигляд йому 25-30 років. Тож ми звертаємося до всіх громадян, у кого зникли близькі родичі, відразу надати нам цю інформацію. Отже, ставити крапку в цій історії зарано. Попереду у слідчих чимало роботи. Провадження відкрито за фактом умисного вбивства. У Запоріжжі поліцейські знайшли 4,5 мільйони гривень, щоправда, у вигляді наркотиків. Побачили це все багатство вони з висоти. Допомогли їм у пошуках гелікоптер та квадрокоптер. Плантація, масштаби якої вражають, засіяли зловмисники майже 1500 кущів коноплі. Власників таких собі наркоплантацій слідчі доволі швидко відшукали. В селі Велика Знам'янка за місцем проживання 38-річного чоловіка, який раніше проблеми з законом не мав, полісмени вилучили 20 кілограмів шишок та 1000 кущів коноплі. Інша історія трапилася у селі Лисогірка. 48-річний чоловік теж взявся доглядати за рослинами. Підійшов до цього із знанням справи. Обладнав свої теплиці світлом, вентиляцією, системою поливу. У лісогірського Павла Ескобара правоохоронці вилучили 300 кущів коноплі та 10 кілограм висушених шишок. Обидва випадки дуже схожі. Колеги по наркотично-кримінальній кар'єрі ризикують сісти у тюрму надовго. Знову повертаюся до Києва. У столиці трапилася страшна аварія, яка за секунду забрала життя місцевої жительки. Було вже досить темно. Жителі Солом'янського району готувалися до сну. Як раптом тишу порушив звук гальм мотоцикла. Під колеса потрапила жінка. Свідки кажуть, вона вже й не піднялась. Загинула миттєво. Я спілкувався з очевидцями ДТП, які надавали допомогу даному мотоциклісту. Посадили його на узбіччя. Але так як була збита жінка на смерть, їй потрібна була більша допомога. Очевидці ДТП кинулися надавати допомогу даній жінці. Напевне, злякавшись відповідальності, мотоцикліст скористався ситуацією і поквапився покинути місце смертельного ДТП. Свідки навіть не помітили, що він зник, бо більше чоловік встиг зняти зі свого залізного коня номери. Втім, трохи його запам'ятали, як він виглядає. Молодий, високий, а головне, чи не увесь в крові, бо серйозно травмувався. Зараз патрулі Солом'янського району відпрацьовують всі поліклініки, всі частні клініки, також медичні заклади, тому що водій був поранений також і йому буде необхідна медична допомога. Слідчим пообіцяли допомогти інші мотоциклісти, представники організації «Мотохелп». Мы помогаем следствию, собираем информацию и делаем фотографии, пытаемся остановить свидетелей, которые постоянно убегают куда-то. Мы просим их оставить контакты патрульной полиции, для того, чтобы потом дальше можно было как-то разыскать человека, который совершил очень, очень тяжелое преступление и убежал с места ДТП. Що ж до причин аварії, попередньо загибла перебігала дорогу у невстановленому місці. Зараз правоохоронці перевіряють, чи потрапив момент наїзду в об'єктив вуличних камер спостереження. Тепер у багатьох цих історіях розставити крапки над «і» та сказати своє слово має суд. Сподіваюся на його справедливість та на те, що всі винні таки будуть покарані. А ще більше хочу, щоб раптом не покарали невинних.